Шестирічний Тимур наспівує червону калину та розкатує тісто на вареники. На цю кухню він приходить разом з мамою після дитсадка. Пробне вареники. А для кого робиш вареники, Тимур? Для солдат. Херсону? Давно. 120 літ назад. Марія Ященко з сином у травні переїхали з Херсона. З того часу приходять сюди допомагати воїнам. Робити добрі справи наш час дуже важливо, знаєте. Люди, які там зараз сидять в окопах, за нас, за наше місто воюють, треба якось хоч чимось допомогти. А це Михайло Поленок, переселенець з Харкова. Він готує картоплю для вареників. Каже, раніше цього не робив, але впродовж кількох місяців практики на волонтерській кухні виробив власний рецепт смачної начинки. Картопля варена вже, яка остила, її поступово я розмільчую різними для цього приборами від найпросторнішого до найдрібнішого, такого як це. І з гарно розтовченої картоплі, звісно ж, і робиться найгарніша начинка в тому плані, що картопля становиться майже як пюре, але холодне. От саме вареники з картоплею, вони домашні, які робить людина власноруч, вони схожі. Тобто я дуже собі цими варениками нагадую ті материнські, які мені робили, наприклад, в дитинстві. Тісто на волонтерській кухні замішують чоловіки. Зараз з ним працює професор Тернопільського університету Володимир Горин. Чоловік розповідає, готує тісто перед роботою, потім йде навчати студентів, а після занять повертається на кухню. Сьогодні я такий піднесеному настрій, тому що ми відкрили новий мішок муки і дуже гарне вийшло тісто, таке дуже пухке. Мені, знаєте, дуже було приємно, коли наші вареники поїхали на самий перед, так, на нуль. На фронт, там, де солдати стояли під лиманом, звільняли лиман, йшли далі. От, і наші вареники поїхали саме туди. От, ще раніше було приємно розуміти, коли розказували, що наші вареники рятували людей в підвалах Чернігова, коли Чернігів був окупований. Вареники наші їздили в Маріуполь, тоді, коли він ще не був захоплений, і в інші міста, яких навіть ті міста, яких сьогодні навіть немає. Попасна, яка практично не залишилася, наші вареники були навіть в Попасні. Варить Галина Феник. Жінка працює кухаркою у кафе, а після цього допомагає воїнам. Каже, у день варить близько 3000 вареників. Наша робота – варити, остудити і перемастити, і фасувати в відра. Але ми щасливі, що ми можемо хоч якось допомогти нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям. Тому що, не жаліючи свого життя, вони нас захищають. Волонтери називають себе кулінарним десантом. Вони готують для воїнів ще з квітня в кафе. Приміщення власник надає їм безкоштовно, каже організаторка кухні Леся Глинська. За цей час наліпили понад 500 000 вареників. Ми всі віримо перемогою, у нас тут такий стимул є. Ми все говоримо, якщо, дасть Бог, закінчиться війна, ми маємо накрити довгий стіл білою скатертиною. Всі поїжджатися – Харків, Краматорськ, Київ. Всі міста, які з нами тут були, хочемо разом, щоб ми святкували перемогу. На кухні, кажуть, будуть працювати до перемоги. Для вареників волонтерам потрібно борошно, картопля, смалець. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.